перші, хто став на захист України. В Кропивницькому напередодні Дня добровольця привітали добробатів, які воювали на Донбасі. Для військових пошили велетенський 10-метровий червоно-чорний стяг і вручили пам'ятні відзнаки. Самі ж добровольці розгорнули перед будівлею міської ради імпровізований музей бойової слави. В ньому представили трофейні снаряди та архівні світлини з фронту. Також вивісили національні прапори з підписами добробатів, які привезли з гарячих точок. Доповнили ж експозицію скриньками пам'яті, які помістили портрети та особисті речі полеглих героїв. Військові стверджують, саме добровольці спинили навалу військ російського агресора вглиб України і дали час владі підготувати професійну і боєздатну армію. Ну, на деяких участках взагалі були тільки добровольчі загони, і вони прийняли на себе таку левовий удар. Той час він був якби такий стиснутий в моменті комплектування.